Вітаю до вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет, жестова мова Галина Абраменко. Сьогодні управлінська компанія «Нова якість» розпочала енергоаудит будинків, які вона обслуговує. Їх на балансі установи 845. Зі слів засновника компанії Андрія Бортника, таке обстеження необхідне, аби підготувати рекомендації щодо зниження енергоспоживання будівлі. Його проводять за допомогою тепловізора. Як це відбувається, бачила Дар'я Шевченко. Вікна на зиму у нас не закриваються. Вони ціли, як вітер дує, воно все время хлопає. Черкащанка Галина Калініна демонструє вікна у своєму під'їзді. Каже, через щілини у вікнах у її квартирі холодно. Жінка мешкає тут 45 років і додає, що її будинок із травня обслуговує компанія «Нова якість». Ми зверталися, але вони ніякої уваги на нас не звертають. Вони просто нас ігнорують, не чують і не бачать те саме. Квартплату, ну, платимо ж так, як положено, вроді би. От. Але ж помощі одніх ніякої. Галина Калініна каже, що в цьому місяці їй за отримання будинку прийшло 300 гривень. Оце з травня місяця, все оце так, як стояло, ще вони нічого нам не помогли, нічого не зробили. Її сусідка Тетяна Назаренко мешкає в сусідньому під'їзді. Розповідає, що там теж вікна в аварійному стані. Між першим та другим поверхом не закриваються вікна. І скільки разів ми з цим питанням зверталися, так воно нічого і не змінилося. Мешканці будинку за адресою Різдвяна 4 хочуть, аби їхня обслуговуюча компанія замінила їм вікна у під'їздах будинку. Очільник нової якості Андрій Бортник зазначає, що ця послуга не є в переліку обов'язкових витрат управлінської компанії. Якщо мешканці проведуть загальні збори і 50% проголосують за те, що ці вікна треба поміняти, для нас це буде рішення, скажімо так, ця вимога буде законною. За допомогою тепловізора, прилада для візуалізації температурного поля, представники компанії оглядають будинок. А наводимо на вікно в під'їзді і бачимо, що різниця 2 градуси з оточуючим середовищем. Заміна вікон – це гарно, але, як ми побачили зараз з приладом, воно не дасть жодного економічного ефекту. Вони не відчують це фінансово. А коли ми зробимо, наприклад, або утеплення комунікацій, або ще щось, вони відчують це зразу фінансово і будуть платити за тепло набагато менше. Черкащанка Анна Смілянська мешкає в будинку за адресою Героїв Дніпра, 69, у трикімнатній квартирі. Жінка розповідає, що вікна у їхньому під'їзді замінили торік. У під'їзді тепло, поставили нові вхідні двері, а також зробили ремонт. Цей будинок також оглядають за допомогою тепловізора. Тут поміняні вікна і тепловтрати в менші, але на будинку, який ми дивились попередньо, теплотрати через вікна, навіть якщо вони ще радянські, які будуть поставлені під час будівництва будинку, теж невеликі. Тому, відповідно, робимо висновок, що заміна вікон в під'їзді не дасть ощутимого результату. Андрій Бортник розповідає, для чого необхідний енергоаудит будинків. Потрібен для того, щоб кожен будинок зрозумів, які заходи потрібно зробити для того, щоб в будинку було жити більш комфортно, енергоспоживання було менше. І додає, перевірку 845 будинків компанія здійснить до кінця року. Дар'я Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. 15 осіб щодня користуються послугою соціального перевезення у Золотоноші. Це люди з інвалідністю та маломобільні, розповіла Суспільному директорка Центру соціальної допомоги Людмила Неліна. За потребою єдиний автомобіль підвозить містян до лікарні, у паспортний стіл чи на навчання. Протягом року здійснює до 2500 виїздів. Через значну кількість викликів у центрі із нового року планують запустити додаткове соціальне таксі. Подробиці в наступному сюжеті. Жителька Золотоноші Любов Царенко відправляє 8-річну доньку Валентину на навчання. З 4 років дівчина на візку. Індивідуальну освіту здобуває у територіальному центрі соціальної допомоги. Там родині і порадили користуватися безкоштовним перевезенням. Це утром нас перед уроками забирають і після уроків, бо уроки ж приходять в територіальний центр. Ну, дуже вигідно, дуже зручно і в будь-яку погоду дитина їде у машині, а не велосипедом там чи коляскою по дощу, по снігу. Від знайомих дізналася про послугу соціального перевезення місцева жителька Наталія Тимошенко. На навчання відправляє 11-річного Назара. Ми
дуже задоволені і тим, що надається маршрут, що дітей забирають, відвозять і привозять. Щоранку 10 дітей із інвалідністю разом із вчителем-реабілітологом забирає з домівок водій соціального таксі Віталій Янчий. Робочий день починається з того, що ми утром забираємо дітей по домівках і привозимо їх в центр соціальної допомоги на реабілітацію і на навчання. Активно користуються послугою, саме найбільше людям потребується під'їзд до лікарні. Ще також багато заказів банківські установи, пенсійний фонд, управління праці, таке інше. В цілому десь користується, день може бути загружений так, що нема коли навіть, наприклад, на обід з'їздити. Щодня послугу соціального перевезення замовляють 5-10 осіб, додає диспетчер Ірина Яковенко. Наразі жінка приймає чергове замовлення. Алло? Доброго дня. Це центр соціальної допомоги. Ви хотіли машинку замовити? А на коли? Ой, Наталія Андрійович, це ви? Добре. Вам на завтра. На скільки? На 12.10. Так, я записую. На завтра на 12.10, Обухова 30. А куди ви будете їхати? В лікарню. Замовила соціальне таксі, аби дістатися до лікарні, пенсіонерка Надія Савіцька. Це, каже, вдруге за останній місяць. Він возить отлично, я не можу ні слова. І обслужують отлично, я не можу сказати. Все в порядок. Не вони, от цим сарикам камець. У Золотоноші проєкт «Соціальне перевезення Черкащини» діє із січня 2018-го, розповідає директор Центру соціальної допомоги Людмила Неліна. Додає, наприкінці цього року очікують отримати ще один автомобіль для безкоштовних перевезень. Цей грант має продовження першого з громадської організації «Фонд родини Нечитайло». Другий автомобіль буде придбано за рахунок співфінансування місцевого бюджету і благодійних коштів. На цьому місяці буде завершення тендеру, відбудеться аукціон, і в грудні місяці ми сподіваємося, що вже отримаємо автомобіль. Нагадаємо, у 2016 році учасниками проєкту «Соціальні перевезення» стали 4 райони. За цей час вдалося придбати 5 транспортних засобів, пристосованих для перевезення людей з інвалідністю. Протягом 3 років вони здійснили 13,5 тисяч виїздів, говорить директор Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Руслан Чикало. Долучилось місто Золотоноша, Чорнобаївський район, місто Умань і наш Звенигородський будинок-інтернат, який також на сьогоднішній день для Звенигородського району може надавати послуги соціального перевезення. Наталія Кулик, Олександр Кулик, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина. Репетицію вистави «Сад Гетсиманський» провели сьогодні актори Черкаського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Показ вистави відбудеться сьогодні о 6:30 вечора у міському будинку культури імені Івана Кулика. Вхід для відвідувачів безкоштовний. Про що вистава, знає Тетяна Рева. Перша дія вистави розпочинається в церкві. Далі декорації змінюються. У батьківську хату з'їжджаються 4 сини. Мама! Андрій! Привіт, посадку! Ну що ж, мама, от тепер вже нарешті всі. До господи родини Чумаків заходять НКВД-сти та заарештовують Андрія. Далі допит у в'язниці. Головну роль Андрія Чумака виконує заслужений артист України Сергій Бобров. Каже, найскладніше було психологічно перевтілитися в цю роль. Людина-патріот, людина, яка за свою батьківщину, за свою державу готова віддати своє життя, яка ніколи не предасть своїх батьків, свою землю, своїх рідних, свою віру.
І за це буде триматися до кінця. Б'ють, кров хлище всю виставу, підвищують, катують. Тому тут складнощі просто психологічного такого гатунку. У виставі зображено реальні події, що відбувалися в Україні всередині 30-х років 20-го століття, розповідає народний артист України Юрій Берлінський. Навчаються, вивчають цей період, не вивчають, от або так, знаєте, поверхнево. А тут вони потім дивляться, а що таке було? А таким хіба може бути? А от таке було. І це ще, знаєте, так, ну театр є театр, ми не можемо показувати таку, ну як, натуральний такий, натуралізм такий неприємний. Хоча є деякі місця, де без цього не можна. У виставі «Сад Гециманський» актор вперше зіграв роль сержанта НКВД. З такою пикою, як у мене, хіба можна грати щось серйозне? Хоча грав і серйозне. А так, оце перший такий мій 10 років, мабуть, 10 чи може 11 років тому зроблена ця вистава. Безкоштовний показ вистави відбудеться сьогодні о 18:30. Його присвятили Дню пам'яті жертв Голодоморів, що цьогоріч відзначають в Україні 23 листопада. Тетяна Рива, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. І на цьому мить у нас це вся інформація. Наступний випуск новин переглядайте о 19:00. До зустрічі.